Друзі, привіт всім. От тільки не брешіть мені. Гаразд, не обманюйте. Я впевнений, що в кожного було. Проснувся такий зранку. Чудова погода, зварив кави. І тут якийсь імпульс у голову. Ти не розумієш, як ти кидаєш десь якесь відро, якусь принаду. Опаришей. Хапаєш вудку. Десь менш, чим за годину. Ти вже на березі річки. Я не знаю, як це відбувається. Ти біжиш, звичайно, забуваєш храбаків, спустився на перший поверх, забув, піднявся на четвертий, все. Ти вже волоси назад, ти вже біжиш. А все чому? Тому що в тебе сьогодні мало часу. На велику риболовлю десь за місто в тебе часу немає геть. Тому сьогодні ми ловимо у межах міста. Вітаю вас! Ви на каналі «Флагман, рибалка та туризм». Поїхали з нами! Так, ну що ж, друзі, дотопав я до річки. Дивіться, у нас тут такий гарний мосточок. Обережно, слизько, роса. О, бачу рибку. Ну, от якось так. Так, ну що ж, давайте почнемо з розпаковки. Це в мене... Це храбаки. Це в мене опариш. Я сподіваюся, що він ще тут живий. Піде. Під пачки принади кукуруза. Піде. А тут в мене... Чесник, так, чесник, добре. Трішки є пастанчина мікс ванільний. Ну і оснастки. Зовсім забув, дивіться. Є такий більш сучасний поплавок. А є ось такий, бачите, спара гусака. Купив ще, може, місяця 2-3 тому. Зв'язав оснастку. Дуже я хочу саме на цей поплавок побачити покльовки. До речі, є й запасні. Пішов на ринок. Ледь знайшов. Мужик каже. Каже, та й вже років 10 ніхто не купує. А я купив. 2 гривні. 2 гривні. Один. До речі, якщо він ось такий кривий, над запальничкою. Так проводите, підігріваєте. Та він трішки випрямляється. Я спробував його випрямити. Трішки він випрямився. Але ну, потім ну, він дуже старий, бачите. Все одно його трішки зігнуло. Ну то на швидкість не впливає, як то кажуть. Ну все, гачки, оснастки. І саме головне. Легенька красуня. 6-метрова махалочка, легенда. Сьогодні ловимо на поплавок. Так, ну що, півпакунку карпрошної кукурудзи, чесничка, та ось так якось. Ну, до речі, коли його так от небагато додаєш, він такий в принаді стає таким солоденьким. Як багато, то він такий лютий. Примішали. І потрішки води. Ще трішки. Все, хай вона настоюється, а ми поки що зберемо вудлачі.
що шприна до нашого готова. Останній штрих. Додамо трішки пасанчину. Зовсім трішки, щоб не наїдалась. Ось так. Ліпимо кульки та годуємо під поплавок. Небагато. Почну з трьох. Ось так. Ну, достатньо поки. Якась особлива магія дивиться на цей поплавок з пера, як у дитинстві. Він, до речі, нічого не важить. Геть, я його навмисно перегрузив для того, щоб, ну, наприклад, якщо карась підійде, візьме храбака, підніме поплавок, там, мабуть, він ляже. За вмиранням серця це слідкувати за цим. Кайфово. A few moments later. Опа! А ну! Диви, яка карасямба! Донюка карасямба! Оце він дав! На храбачка! Ти диви, яка карасямба! Так, дружочок, дружочок, друже, друже! Давай, повітря, повітря. Ой, зірвався. Ну, ви бачили? Ну, все тільки починається. Ні, карась. Отакий грам 800, я тобі кажу, ти що? Ні, бачив, що риба велика. Ай, а чого ж ти зірвався? Нічого. Продовжуємо, друзі. Гля, який карась. Ай, який карась. Трішки менший за того. Фух, на махалочку. Ай, клас. Круглий, справжній. Кажуть, як круглий карась, на щука є в водоймі. Щука тут є. Клас. Слухай, ну на цю воду ще просто кайф. Знов щось цікаве? О-о-о-о. Карасямбич. Давай, давай. Давай, друзяка, до мене. Друзі змінили полок,
бо той виявився дуже закаряжений. Обірвав оснастку, другу зацепив. А на цьому мостку у нас вже другий карасик. Трішки крупніший, слухай. Такий ж. Такий же круглий. Слухай, ну виважування це. Отак. І вуса. На плівочки держався, тримався. Вудлище відпрацювало. Ну це класна рибка. Диви яка. Легка, красива, да? Слухай, ну краснопер. Він ну дуже міцний. Вона дуже бойка, дуже така. Дає такий супротив. Ну що ж, ми підгодували. Сподіваємось, звісно, і на більш крупнішу рибку. Слухай, ну вона сильна, це капець. Диви як. Одразу відпускаю. Пішла. Оце риболовля пішла, друзі, глянь. А, він ще за траву захлиснувся, глянь. Глянь, що він не йде? Давай потрішки, давай. Один в один. Один в один. Братики та сестрички гляньки. З вас уже лайкось, друзі. Вже лайкос. Пошла риболовля. О, друзі, у нас краснопер. Ну, який. Туди. Ніяких карасів не потрібно на такого краснопера. Оце я розумію. Так, я вже не пам'ятаю, коли таких ловив. Сильна риба. Ляяка. Ляяка, краснопер який. Все, я забуваю про карася. Ловлю краснопера. Слухай, а? Я ще в цьому році не попадав на краснопера, а особливо на такого. Ти що? Я хочу його цілеспрямовано половити. Ти блянь, який класна риба. Так, ну що, відпустимо? Він же в кулінарному плані ніякий, так? Знаєш, таки трава травою. Ось такий карапчук прям.
якийсь він такий, да? Без полос геть. Не партизан. Звісно, заглотив. Слухай, я таку насадку зробив, а він її зіпсував. Може, не зіпсував? Ні, все нормально. Друзі, дивіться, от яка тема. У нас в уловах є карась, є окунь, є краснопер, є крупний гарний краснопер і дуже-дуже багато дрібного краснопера. Щоб його не збирати, я роблю ось такі маленькі, дуже такі плотні кульки. Тільки воно буде щось десь на падінні віддавати якісь хоч крихітки, буде збиратись дуже така дрібна краснопірка та заважати нам ловити. Ну ось така тактика на сьогодні. Ну все поки що. Цього достатньо. Дивіться, що-що, а на це ми зовсім не очікували. Це Євдошка, Євдоха, так? Так. Ну я не знаю, напишіть у коментарях, будь ласка. Євдошка це? Я тягнув, думаю, якийсь маленький судачок. Льонький. Це я знаю, це взимку на жерлицю. Класний живець. Найкращий. Найкращий. Тоді його відпустимо швиденько. Хай живе, держи. Хай живе, звісно. Слухай, ну краснопер тут просто. Гля. А, він опять в траву зайшов. Гля, грузики торчать. Угу. Риба в траві. Ух ти! Яка! Ух! Клас! Оце лайкос, це по-любому. По-перше, красиво, по-друге, ну дуже сильно. Ну що, підняти? Я боюся. Поїхали. Це риболовля в місті. Ти диви. Слухай. Так. Оп. На хробачка. Друзі, краснопера одразу випускаємо. Одразу. Краснопер, я тобі кажу, ні, карась. Це карась. Ха-ха. Оп. Слушай, так цікаво, так цікаво. Ти ляньки круглий, а? Ладно, не хвилюйся. Зараз я тебе. Щось ти жадно заїдаєш, потрібен екстрактор. До речі, ну не брав сьогодні садок. Ну навіщо він мені? А воно, ну ти заїв. Так, друже, вибачай. Зараз спробую обережно. А що ж ти так заїв? Кидаю відро, щоб вони не випригували. Ось так, зверху очеретом. І вони там у спокої, їм там добре. Так, продовжуємо.
сюда. Карасямба. Полюби. Слухай, ну один в один. Один в один карасяк. Продовжуємо напожованого. Зараз трішки його поправимо. Карась полюбляє такі трішки. З них тече оцей природний атрактант. Він стає такий малорухливий. Зараз перевіримо. Друзі, в нас залишилось приблизно півгодинки, може трішки більше. Ми, звісно, ще намагаємось піймати рибку, показати вам у кадрі. Але ну ж ви бачите, пів пакунка принади, трішки чесничка, трішки пастанчину ванільного. Так, рибка сьогодні була, ну, неможливо сказати, що вона була легка, важка, але краснопер різний і, до речі, дуже гарний, міцний, крупний карась. Зійшов карась дуже крупний, я не знаю, чого він зійшов, але ну, зійшов, таке буває. Окунь був, і навіть була євдошка. І все це на мицевому ставі. Як я казав, в нас ще є трішки часу, ще почекаємо, може ще й клюне щось. До речі, друзі, сьогодні свою риболовлю провів з легендою. І так, це не Стів Рінгер і навіть не Боб Нат. А ось ця красотка, 6-метрова махалочка під назвою Легенда. Легка, безкілець, чутева. Особливо раджу усім прихильникам поплавку. Друзі, ось і час закінчувати нашу таку спонтанну риболовлю у місті. Риболовля видалась не дуже проста. Потрібно було знайти рибу, підлаштуватись під неї. Ну, вона нас порадувала декількими десятками покльовок. А тебе, друже, прошу, постав лайк нашому сюжету. Якщо не підписаний, підпишись та прокоментуй у коментарях. З вами був канал «Флагман, рибалка та туризм» та рубрика «Рибалим по-простому». І ось рибка! Окунець! Побачимось!